Пізнову новини в ефірі «Файного ранку». Вночі тернополяни 80 разів викликали швидку допомогу. За добу було 173 виклики. Загалом в області – 465. Пів на другу ночі невідкладну допомогу у Тернополі викликали на вулицю Живова. Там невідомі побили двох осіб. Одному пораненому 28 років, іншому – 23. Їх госпіталізували в університетську лікарню. Про це повідомив старший лікар швидкої допомоги Ігор Труханський. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі в приміщенні благодійного фонду «Карітас» дітям із малозабезпечених сімей та дітям-переселенцям вручатимуть шкільне приладдя. Як розповів директор фонду, отець Андрій Марчук, пакунки мають отримати 300 дітей. Зазначу, акція «Шкільний портфелик» діяла в області з 19 липня. Люди мали можливість пожертвувати кошти на шкільне приладдя або принести вживані шкільні портфелі у хорошому стані. Першими до акції цьогоріч долучилися вчителі тернопільської 28-ї школи, які зіграли на сцені драмтеатру благодійну виставу «Міщанин Шляхтич», а всі зібрані кошти пожертвували на шкільний портфелик. У селі Юр'ямпіль Борщівського району о 3-й ночі горіла господарська будівля. Наслідки пожежі ліквідували. Також виникла пожежа у селі Варваринці Теребовлянського району. Водій автомобіля «Міцубіші» не впорався з керуванням та врізався у відбійник. Автомобіль загорівся, водій не травмувався. Пожежу загасили теребовлянські надзвичайники, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Також вона розповіла, що у полі поблизу села Метенів Зборівського району виявили артснаряд часів Другої світової війни. У селі Ярославичі Зборівського району дві гранати 1916 року. Вибухонебезпечні предмети знешкодили. Це всі новини на цю пору. Побачимось о 13:30.